Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайна програма. Сьогодні ми познайомимося з твариною екзотик. Це справжній крокодил, який мешкає поряд з людиною. Тому він не є небезпечним. Він знає команди і його можна приручити. Сьогодні ми познайомимося з крокодилом Геною. Я почула, що у вас є надзвичайна тварина. І я чула, що це крокодил з ім'ям Гена. Це правда? Так, є в мене крокодил, йому також 10 років, і його звати Гена. Так, дуже мій великий друг, але треба з ним бути уважнішим. Цей крокодил – незвичайний тип, що живе на Київщині, в приміському будинку. Багато контактує з людьми та підкорюється своєму господарю. Під час спілкування з нами ми можемо відмітити, що він може спати під час бесіди, спокійно лежати на руках дресирувальника та без емоцій насолоджуватися природою. Проте його настрій ми й не хочемо бачити, адже по своїй природі ці тварини є хижаками. Розкажіть трішки про породу. Що це за порода? Ну, це нільський крокодил, от, і він вважається найнебезпечнішим, найсильнішим із усіх крокодилів. Чим кайман, там, чи алігатор, в общем, це найнебезпечніший. Тому він мені і припав на душу, я хотів мати найсильнішого крокодила. Крокодил – одні з найдавніших істот на Землі. Їх сучасні види з'явилися ще близько 14 мільйонів років тому. Ці тварини не тільки розумні, а й хитрі та витривалі. Адже вони вижили протягом багатьох мільйонів років, що говорить про їх пристосованість до існування. Це закони еволюції, які неможливо обійти. І до цього дня ці лускаті плазуни живуть в різних куточках нашої планети. В цій ланцюзі звірів вони найвищі стоять, вони найсильніші за всіх. І прийшли нам ще з епохи динозаврів, то це можна сказати як динозавр, вони з ними жили. Розміри коливаються від 2 і до 6 метрів, і навіть більше. Тіло крокодила має витягнуту форму, кінцівки у цих рептилій короткі. Розташовуються вони у бік. У всіх крокодилів лапи забезпечені плавальними перетинками. А яка його довжина? Його довжина зараз 1 метр 60 сантиметрів, але йому 10 років, але взагалі вони живуть до 100 років, вони живуть. І зараз йому 10 років, то це він молоденький, може так як тобі 10, так і йому 10. То це він зараз в такому віці, він ще не доросла тварина, він ще, можна сказати, хлопчик. Зараз він, звісно, підріс і так погладшав. То десь важить зараз вже десь до 50 кілограмів. Крокодилячі зуби сточуються і змінюються новими приблизно раз у 2 роки. У разі необхідності крокодил, який накопичив достатній жировий запас, може зовсім не їсти протягом цілого року, а то й більше. Проте наш домашній крокодил Гена харчується значно частіше. Чим він харчується і як часто він їсть? Він їсть десь один раз на 2 тижні, ну, може, раз на тиждень. Харчується він тільки курочкою, я йому даю, ну, або говядину. Живих я йому ніколи таким не годую. Здоровкаюсь кожного дня, коли заходжу зранку, і питаю, чи він не зголоднів. Якщо він собі так лежить, собі там, чи плаває в своєму тераріумі, то, значить, він не голодний, все в порядку. Але коли я заходжу, він зразу знає, що це я йду. І якщо він голодний, він зразу випливає і просить їсти. Відкриває рота і просить їсти. Швидкість у цих тварин може досягати до 30 км за годину. Тому людині втекти від цього хижака досить складно. Як крокодил Гена реагує на людей? Ну, він знає, що коли ми їдемо на роботу, десь їдемо в якусь локацію, то такі чоловіки побільше питають, чи можна потримати на руках. От, а дітки зразу, чи можна його потрогати, то він уже знає, що дітки йому нічого поганого не зроблять. Вони зразу лапки, я кажу, тут дуже м'якенькі лапки, ось його потрогайте, які. Кажу, що він був такий маленький.